Рятуєшся від війни? Пам'ятай про 5 правил безпеки. Надавай документи лише офіційним особам, збережи їх копії. Повідомляй близьким про деталі поїздки. Не віддавай нікому мобільний телефон. Повідомляй рідним про місце перебування та роботи. Домовся про кодове слово, яке повідомить, що ти в небезпеці. Приймай допомогу лише від офіційних організацій та перевірених осіб. Переконайся, що це безпечно. Подзвони на 527 в Україні. 527 передусім.